24-го все розпочалося, 24-го все і закінчиться. А зараз який символізм війшов в чат? А отак от. А як вам? Так, хорошо, спостерігаємо. І цей. Це перша причина, по якій ми не зможемо заснути, тому що у нас всередині просто адреналінчик, нам навіть кави не потрібно. Чого зранку не можна було то розпочати, треба було вночі то все розпочинати. А по-друге, не зможемо ми спати, тому що тушки летять. Хіба що в мене таке відчуття, що ці тушки зараз долетять до рубежів, скажуть, а що робить? А вони скажуть, а хіба знає що, розвернуться і полетять назад, бо треба рятувати Москву. А якщо вони тут затримаються, то, відповідно, їм може так статися, що не буде куди повертатись. Розумієте? То їм треба вже якби назад, агли. Тому дуже сподіваємося, що вони полетять назад, бомбіть Москву. А що ні? Я вже говорила про те, що, дивіться, 22 числа Путін клав квіти до невідомого, до пам'ятника невідомого солдата, а 23-го вже буде класти до відомого, а 24-го все закінчується. Прекрасно? Яку я перспективку намалювала, так? Так, всі генерали, які з трясущимися руками обращаються к музикантам з призивами остановиться, уже фактично підписали собі приговор. Трибунал обов'язково буде. Суровікін ще відповість за здачу Херсона. Суровікін записує вагнерам повідомлення про те, що слухайте, ми ж з вами, чуваки, егей, в окопах сиділи, разом пили, ми ж з вами однієї крові, ми ж браті. А вони кажуть, будете відповідати за здачу Херсона. Я думаю, что бойцам РДК стоит воспользоваться благоприятной ситуацией и проверить безопасность ряда участников ряда участков государственной границы РФ. Батальон Свободы России, Легион Свободы России и Русский добровольческий корпус. Як ви там взагалі? Спите? Та я думаю, що не спите. Та? Ніхто не спить зараз. Так може, то й во. Не хочете прогулятися? Десь походити там трохи, подивитись, позаглядати. Що там вообще? Як обстановка? Ну, можливо, там десь, знаєте, якісь кордони трошечки привідкрились. Можливо, вони трошечки десь там, знаєте, чекають повернення в рідну гавань. Ну, мало ли що. Чорноморський флот там. Ні, не хочете там назад додому поїхати? Ну, так просто раптом спитала. Так, первого замначальника главного управління Генерального штабу ВС РФ генерал-лейтенанта Владимира Алексеєва теж витащили з п'ятничної п'янки для відеообращення к найомникам. Тим временем командири вагнеровців заявили, що вони сохраняють вірність Пригожину. Ну, давайте. Ми ж браті. ЧВК «Вагнер». С первого дня существования организации выполнял с вами боевые задачи. 14-й год, 15-й, 16-й. Взаимодействую активно и сейчас. Я с огромным уважением отношусь к многим бойцам, командирам этой частной военной компании, которые выполняют серьезные задачи в интересах нашего государства. Но то, что происходит сейчас... А что происходит? Хоть кто-нибудь может объяснить, что происходит? Происходит то, что происходит. Началось, что началось. Это нельзя остановить, что происходит. Который, кроме как помешательства, я не могу объяснить другими словами. Бо Соловьев и Скобеева кричат, что это ИПСО. Розумієте? ФСБ Росії заводить на Пригожина статті, відкриває і погрожує йому терміном від 12 до 20 років. І не каже, за що почалось. Ці кажуть теж, почалось, що почалось. Зараз наша країна в складнішому положенні, коли проти нас ополчився весь західний світ. Когда идут боеприпасы, оружие со всего мира, подобные вещи, которые вы сейчас... А не надо рахувати наши боеприпасы. Свои порахуйте. Шойгу, Герасимов, где боеприпасы? Залужный Буданов скоро даст, якщо так діло піде. Провокаційним... До речі, наше Міністерство оборони написало твіт, що воно просто спостерігає. Ну, ми теж просто спостерігаємо. Ніхто не спить, всі спостерігають. Всі провокаційні дії наші реєстрі приведуть к огромним потерям.
и к огромным потерям, в первую очередь, политическим. Представьте, как воспримут... А чего вы сразу за политику хватаетесь, я не могу понять? У вас там війна всередині країни розпочинається, а ви політичні мотиви, політичні мотиви. Не по політичні, давайте не про політику зараз. Вне політики всі такі. Воодушевлення на Западі, от то, що ви зараз намагаєтесь зробити. Які ми не були от зараз намірення ваші, благородними, может быть, как вам объяснили, это удар в спину стране и президенту. Только президент вправе назначать высший руководящий состав вооруженных сил, а вы пытаетесь покуситься на его власть. Покуситься. Так люблю это слово, покуситься. Вы пытаетесь покуситься, а не надо покусаться. Лучше не покусайтесь, потому что если вы покуситесь, тогда вы не сможете больше покусаться. На его власть. Это государственный переворот. Я вас прошу, одумайтесь. Не нужно это сейчас делать, потому что большего удара по имиджу России, по ее вооруженным силам сейчас придумать невозможно. Подобная провокация могла быть сделана только врагами Российской Федерации. Да ладно. Я прошу сейчас остановиться. Враги, смотрите, враги сидят и ничего не роблять, просто спостерегают. Ну, просто. Применение оружия вооруженными силами в отношении ваших подразделений не было и не будет. Нам ничего не хватало, только развязать в настоящее время гражданскую войну внутри страны. Вот, и я кажу, что вам только этого не хватало. То треба этим заняться нарешті. Нарешті. Врешті, как кажуть поляки. Яке красиве слово, так?